Кафедра біохімії та біотехнології Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника претендує на грант вартістю 100 тисяч доларів. Seeding Labs, тобто засів реально лабораторії чимось новим. Ідея полягає в тому, що це є неприбуткова організація, реально це благодійна організація, яка збирає обладнання, використане з одного боку, і перевіряє його. Оскільки це обладнання все рівно не безплатне, тобто вони шукають своїми джерелами, то треба зробити внесок 25 тисяч доларів. Нас ще чекає ще один відбірковий тур. Якщо ми дійсно виграємо, тоді нам треба буде заплатити цей внесок. Закордонне обладнання полегшить роботу і дасть можливість професійно розвиватись. Ми робимо хороші роботи, але, звісно, було б класно, якби в нас була більш обладнана лабораторія для цього. Тобто більше мікроскопів було, більше якісніші ваги, центрифуги, адже це якраз більшість наших робіт, воно і залежить від обладнання. Тобто ми в силу того, що в нас є, ми робимо прекрасні роботи. Результати конкурсу оголосять 27 січня. Лідія Середюк, Роман Булелик, ТРК «Карпати».